я, де я? Вдома, вдома. Доза, сльоза. Воу. Вдома, вдома. Ой, світи ясний, поясни мої сни. В темному місці вони заквітають ночі. Поясни мої сни. Поясни мої сни. Де ти? Хто ти? Літай, лети. О, на що? Куди? О, літай, лети. Ой, світи ясний, поясни мої сни. В темному місці вони заквітають ночі.